Red Brunch, День донора крові та волосся, в п'ятий відбувся у Львові в межах проекту «Яніна». Про ініціативу «Благодійну мету» та як долучитись, поговоримо з проектною менеджеркою фундації «Варто жити» та проекту «Яніна» у Львові Лесею Мирончук. Вітаю. Вітаю. Отож, в п'ятий відбулася така ініціатива. Так? Скільки доброчинців взяли участь як донори цього разу? Цього разу 27 людей здали кров у Львові, і п'ятеро людей, п'ятеро дівчаток віддали своє волосся на перуки онкохворим. Загалом за усі роки, за 5 таких бранчів у Львові і 9 у Києві, скільки людей взяли участь, так, і скільком вдалося допомогти? 764 всього людини взяло участь у такому заході, тобто здали кров. Відповідно, якщо з розрахунку 3 людини, точніше, одна донація рятує 3 життя, це можна порахувати, що це більше 2000 врятованих життів. Онкохворих людей, так? Так, онкохворих людей. Ну і не тільки, насправді, ми передаємо цю кров центрам крові, а вони вже розпоряджаються і передаючи цю кров тому, кому вона потрібна в даний момент. Власне, дуже цікава ініціатива – це перуки, які виготовляють, так? Люди віддають власне волосся. І скільки таких перук вже виготовили? І, власне, кому вони служать такою, власне, потіхою своєрідною? Так, в цьому плані ми співпрацюємо з організацією Hair for Share. І щомісяця разом, ну, крім того, що здати кров, кожен бажаючий може пожертвувати своє волосся. І за 14 подій у Києві та Львові близько 70 людей віддали своє волосся, переважно це дівчата, хоча насправді немає такого обмеження, у нас і хлопці стають волосся. І в середньому на виготовлення однієї поруки потрібно 3 донора волосся. Відповідно, це близько 20 перук було виготовлено. Перуки ми передаємо онкохворим діткам, які втратили своє волосся внаслідок хіміотерапії. Переважно це дівчатка, які, для яких психологічно досить важко, та, в цей період, окрім всіх інших перипетій, та, фізичного болю і так далі, ще й бути без волосся. І тому це для них вкрай важливо. І саме для них ми виготовляємо поруки. Хто може стати донором волосся? Тобто, які повинні бути критерії? Так, довжина волосся, густота? Кому не можна здавати це волосся? Волосся, довжина волосся, яке хоче здати донор, віддати донор, має бути не менше 35 сантиметрів. І не має бути після різних хімічних завивок і таких маніпуляцій. І більше, в принципі, ніяких обмежень немає. Як стати донором крові? Хто це може зробити? Як це можуть зробити? Куди звернутися, аби саме взяти участь в межах проєкту «Яніна»? Насправді потрібно в першу чергу розуміти, що донорство крові – це є турбота не лише про тих людей, для яких ми здаємо кров, а й про тих, хто здає кров. І тут є низка критеріїв, які потрібно дотримуватися і яким потрібно відповідати, щоб стати донором. Все це є детально розписано у нас на сайті на вартожити.com.ua. Ну, перерахуйте основні якісь критерії. Ну, це потрібно бути здорової людини. Так? Щоб допомогти іншому, потрібно бути здоровою людиною. Не можна мати якісь вірусні і інфекційні захворювання. Там, наприклад, якщо вам зробили якусь операцію, там є певний термін, залежно якого типу це операція, скільки часу вам не можна бути донором крові. Це основні такі вимоги. І здоровий спосіб життя, звісно, вести. Окрім таких редбранчів, фундація організовує чимало марафонів, так? І благодійність в такому випадку набуває якихось таких креативних форм, які вже провели марафони, так? Як зацікавлюєте доброчинців? Ну, насправді, ідея марафонів – це такий один з способів краудфандингу. Ми таким чином залучаємо кошти на наші проекти і ініціативи. І ми мотивуємо людей допомагати нам і натомість отримувати від наших друзів і партнерів усілякі подарунки. Ми робимо це переважно різні тематичні такі заходи, наприклад, на Різдво, ну, Різдвяні свята, у нас був Різдвяний марафон, там можна було отримати за
донейт у розмірі 200 гривень, шанс виграти якісь із подарунків різдвяних від наших друзів і партнерів. Потім у нас був марафон кохання, знову ж таки... Як він відбувався? Та, якісь такі деталі? Ну, це просто в нас є... перелік лотів, так званих, та подарунків, які може отримати донейтор. І роблячи донейт суму 200 гривень на наші ініціативи і проекти, він отримує шанс виграти один з тих подарунків. От. І потім, коли закінчується марафон, ми за допомогою сервісу Random.org вибираємо переможця марафону. Ще ви робите дуже багато благодійних проєктів, так? Зокрема, такий як таксі для донора. Що це за проєкт, які його умови? Таксі для донора – це проєкт, який ми втілювали на початку 2019 року, коли, 2020 року, коли, власне, почалась пандемія коронавірусу. І лікарні, і центри крові почали бити на сполох, що є критична нестача донорської крові у зв'язку з тим, що громадський транспорт зупинився, відповідно, донори просто не могли добратися до місця здачі крові. І ми дуже швидко зорієнтувалися і вирішили запустити такий проєкт, як таксі для донора. Знайшли швидко партнера, це онлайн-сервіс «Уклон», і разом з ним впродовж 2 місяців ми возили донорів до центру крові і назад. І за 2 місяці проєкту ми перевезли 1500 донорів таким чином і, власне, врятували 4500 життів. Тобто, попри все, що там редбранчі призупинилися фактично на рік, так проведення таких заходів, проєкт працював? Так, ну, виходить, що так, тому що проблема донорства крові нікуди не зникала, навпаки, ще загострилася під час пандемії, і, відповідно, потрібно було діяти рішуче. Потім, дякувати Богу, рух транспорту відновився, і потреба в такому проєкті, в такому його вигляді вже, в принципі, відпала, на щастя, і тому ми його призупинили. Але в будь-який час, якщо знов буде така ситуація з громадським транспортом, ми готові розвернути його. Тобто, якщо буде потреба, відновити цю співпрацю? Так, з... так. Індивідуальні гранти для лікарів. Що це і на яких умовах це теж відбувається? Хто може взяти з медиків участь у такому проєкті? Це проєкт, який поки що є в планах реалізації, тому наразі не можемо надати деталі. Логістика і, в принципі, правила і те, як і хто буде приймати участь, ще конкретних немає. Тобто цей проєкт в планах на цей рік. Місія фундації «Варто жити» окреслена як реформувати систему охорони здоров'я та змінити свідомість українців заради гідного життя онкохворих в Україні. Так? В чому вбачаєте основні проблеми сьогодні, якщо плануєте реформувати все це? В першу чергу, це ставлення суспільства до онкохворих. Ми в цьому переконалися вже неодноразово, реалізовуючи наші проекти, що суспільство сприймає онкохворих як відпрацьований матеріал. Що рак – це вирок, що коли ти чуєш діагноз рак, то все це переважно як білі тапочки, все, готуйся до смерті, прощайся з рідними. І, власне, через це ми задумали і реалізуємо зараз такий проєкт, який називається «Кол-центр для онкопацієнтів», одним з напрямків якого є психологічна підтримка онкохворих і їхніх близьких. Тому що, власне, психологічний аспект – це один з таких найбільш, як би сказати, недоглянутих і які найбільш нівелюють, коли говорять про онкохворих в Україні. От. Бо насправді люди з ослабленням на рак стикаються з тиском суспільства, так? Вони, навіть не усвідомлюючи свого шансу на порятунок, вони піддаються дії суспільства і самі починають поступово думати, що це вирок. Так. Як можна звернутися в цей кол-центр, як він працюватиме, хто там працюватиме, яку підтримку надаватимуть, з якими проблемами, власне, можна звернутися? Кол-центр «Варто жити» – це є всеукраїнський кол-центр допомоги онкопацієнтів та їхнім близьким, який матиме 3 окремі лінії допомоги. Тобто це єдиний номер 5522, на який можна зателефонувати і вам запропонують на вибір безкоштовне таксі для онкопацієнта, психологічна допомога або довідкова, тобто лінія питання-відповіді.
Це досить масштабний і дороговартісний проєкт, тому ми почали його з реалізації першої лінії. Це є безкоштовне таксі для онкопацієнта, яку ми успішно запустили 11 листопада в кінці минулого року, 2020-го. І за понад 2 місяці роботи 4700 людей скористалися цією послугою. Втім, це не найосновніша лінія, яку ми хочемо запустити. Основна все ж це є психологічна допомога. З якими психологічними проблемами стикаються онкохворі, стартуючи від того моменту, коли вони дізнаються про дуже невтішний діагноз? Дивіться, щодня за приблизною статистикою 450 українців дізнаються, що в них рак. Тобто, коли людина чує цей діагноз, це стрес, це шок, це паніка, це невідомість, ти не знаєш, куди бігти, а всі стереотипи та нав'язані, знову ж таки, повертаючись до питання, що це як вирок, що це смерть і все, це не лікується. Відповідно, це от всі такі емоційні стани, з якими людина дуже рідко може впоратися самостійно. І проблема насправді не тільки з онкохворими, а й їхніми близькими, які так само дуже часто не знають, як реагувати на такі новини, не знають, як поводитися з своїми рідними, як їм зарадити. Чи можуть звертатися до вас родичі онкохворих в цей кол-центр за тією ж самою допомогою, як спілкуватися з хворими? Безумовно, так. Саме тому наш проект називається кол-центр для онкопацієнтів та їхніх близьких. Тому що, власне, найчастіше більше допомоги потребують близькі онкопацієнти. Чому? З якими проблемами вони стикаються? Чому вони не знають, як зарадити, навіть словесно підтримати свого родича? Ну, тому що ми не знаємо, як поводитися в ситуації, з якою ми ніколи раніше не стикалися. І ми не знаємо, як поводитися з ситуацією, яка, знову ж таки, овіяна такими міфами і стереотипними уявленнями. І, власне, звідси всі проблеми. І ми дуже хвилюємося і дбаємо про наших рідних і близьких, і особливо хочемо їм зарадити. І коли ми не знаємо, як це зробити, то це складно. Ще раз нагадайте номер кол-центру. 5522. Звернувшись за цим номером, і родичі, і онкохворі зможуть отримати гідну кваліфіковану допомогу. Наразі ми запустили одну із ліній допомоги, і зараз працюємо над запуском другої. Це лінія психологічної допомоги. Суть в тому, що коли ми тільки планували запускати кол-центр, ми вирішили, що ми не хочемо волонтерської історії на лінії психологічної допомоги і на лінії довідкової допомоги. Ми хочемо, щоб це була фахова, кваліфікована робота фахівців за гідну зарплатню. Але в процесі пошуку фінансування, який затягнувся майже на півроку, нам поки що не вдалося знайти стабільне джерело фінансування. Це є досить дороговартісний проєкт. Ми вирішили ризикнути і все ж таки повернутися до ідеї з волонтерством, наслідуючи наших північних сусідів, там, де вже 13 років працює подібний кол-центр, і там, де 100% операторів – це є волонтери. І ми вирішили, що ми зробимо запит, чи готові психологи, фахові, приділити певну кількість годин на тиждень своєї роботи для волонтерської діяльності. І вирішили, що якщо хоча б 30 людей відгукнеться, ми запускаємо кол-центр, тому що цього достатньо, щоб сформувати графік адекватний і щоб забезпечувати життєдіяльність кол-центру. І за 2 доби, як ви думаєте, 138 заявок ми отримали. Тобто 138 людей готові працювати на волонтерських засадах. Це зараз я така спокійна, а насправді в офісі ми стрибали просто від щастя, і ми розуміли, що в нас все-таки є шанс запустити цю лінію. І, власне, ми зараз цим займаємося. Чи є вже приблизно дата, коли відкриють лінію для оцінки? Ми дуже сподіваємося, що це буде на початку квітня, тому що зараз ті психологи, які подали заявки, мають пройти етап співбесід, потім етап навчання, який в нас є курс розроблений спеціально для онкопсихологів, і потім вже за результатами навчання і тестування фінального ми відберемо і створимо команду психологів, які вийдуть на лінію. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, нашим гостем була проєктна менеджерка фундації «Варто жити» та проєкту «Яніна у Львові» Леся Мирончук. А ми зустрінемось вже завтра на телеканалі «Перший Західний». Дякую.